Друзі, привіт! Привіт! Гадайте що? Чим це пахне? Чим? Так, запахло весною. А це значить що? А це значить те, що ми тепер можемо вам показати більше цікавих і, головне, гарних місць. А поки що весна не повністю вступила в свої права, парки не зелені, листячка на деревах немає, то ми вирішили почати наш сезон із архітектури. Це ті місця, які в Дніпрі можна назвати місцями сили, святими місцями. Це церкви і храми міста Дніпра. Саме так. До речі, ви знали, що в 19 столітті їх було набагато більше у місті Дніпро. Але, на жаль, не всі вони пережили війну, окупацію. Щось було зруйновано, щось було взірвано. Тому вийшли, поринемо в атмосферу духовності та познайомимося з церквами і храмами міста Дніпро. Гайда з нами! Дніпро – це не лише сучасне індустріальне місто, а й край із багатою духовною спадщиною. Храми та церкви тут є не тільки архітектурними перлинами, а й осередками віри, культури та історії. У цьому відео ми познайомимо вас із найцікавішими святинями міста, їхньою історією та значенням для мешканців Дніпра. На Дніпропетровщині є старовинний козацький храм – Свято-Миколаївський, що має відношення до образу Миколая Чудотворця. Він розташований у Старій Ігрені, на вулиці Виробничій 4А, неподалік місця злиття трьох річок – Самари, Дніпра та Шиянки. Належить до Дніпропетровської єпархії УПЦ та є пам'яткою архітектури національного значення під номером 1079. Колись тут існувало давнє місто-фортеця, яке історики пов'язують із Билинним Пересіченим, могутнім центром слов'ян. Завдяки вигідному розташуванню воно було осередком торгівлі та військової сили. Пізніше тут з'явилися козаки, а вузький рукав річки Шиянки використовували як гавань для чайок та дубів. Звідси й назва місцевої вулиці – Гаванська. Церква розташована не в центрі селища, а на його околиці, адже за переказами вона слугувала козацьким маяком, допомагаючи орієнтуватися на воді. Нинішній кам'яний храм звели 1857 року за проектом англійського архітектора Едуарда Блора на замовлення графа Михайла Воронцова. Будівля має риси мавританського стилю та англійської готики, що робить її унікальною для православної традиції. Згодом у храмі з'явилася чудотворна ікона Божої Матері «Надія всіх кінців землі», написана 1821 року ченцем Данилом Московченком. Її неодноразово намагалися забілити, але зображення щоразу проступало знову. Із храмом пов'язані й інші легенди. Саме тут вінчався Нестор Махно, а його дух, за переказами, досі блукає церквою. Подейкують, що 1994 року її відвідали Філіп Кіркоров і Алла Пугачова, плануючи тут вінчання. Свято-Миколаївський храм досі є місцем чудес духовних. Місцеві жителі кажуть, що навіть у порожній церкві тут можна почути або молитви, або спів. Однак останніми роками храм дещо змінили. Шпиль дзвіниці доповнили 4 позолоченими главками. Це занепокоїло місцевих жителів, адже це пам'ятка архітектури. Проте надія на відновлення його первісного вигляду залишається. Храм ікони Божої Матері Іверська. Храм належить до Української православної церкви. Храм на честь Іверської ікони Божої Матері в Дніпрі по праву вважається одним із найкрасивіших та найшанованіших храмів Дніпра. Він розташований на житловому масиві Півничний. Місце для будівництва храму ікони Божої Матері Іверська було обране не випадково. Колись на цій території існувало давнє поселення Стара Самар. Поруч із ним стояла Новобогородицька фортеця, де розміщувалася дубова церква. Вважається, що цей дерев'яний храм збудували ще у 15 столітті, а у 18-му його перенесли до Олександрівської Слободи. Ця місцевість також має трагічну історію. У 1941 році тут, на підходах до міста,
тримали оборону курсанти артилерійського училища. Це були зовсім юні хлопці, віком 17-18 років, які всі, на жаль, загинули. Тому в народі вірять, що це місце освячене кров'ю загиблих. Через багато років, у 1997-му, священик Микола Несправа отримав удар ікону Божої Матері Іверська від однієї із парафіянок. Він вирішив збудувати храм у Сосновому лісі на житловому масиві Північний. І уже в 1998 році там звели малий храм Золоті Ворота, де встановили цю ікону в мармуровий кіот. Згодом розпочали підготовку до будівництва великого храму. Місце для нього освятили в день ікони Божої Матері Живоносне Джерело. Однак під час будівництва виникла проблема. На території не було води, і її доводилося привозити. Проте після молебню біля храму несподівано з'явилися кілька джерел. Ділянка, що була вкрита осокою, перетворилась на озерце. В основу одного із джерел, що знаходиться під малим храмом, заклали камені, привезені з православних святинь Єрусалима, Близького Сходу, монастирів України, Уралу та Далекого Сходу. Цей храм має унікальну історію. Окрім богослужінь, тут є дитячий майданчик, де гуляють тварини і птахи, а також працює фонтан. Завдяки цьому храм став не лише духовним осередком, а й місцем відпочинку для всієї родини. Ну самі подивіться на цю красу. А ще ви тільки погляньте, який тут дивовижний ландшафтний дизайн. По-перше, тут влітку взагалі неймовірно. А ще, що я побачила, що підсвічуються і статуетки, і дерева. Тобто ввечері і влітку тут просто неймовірно. Я так думаю, я сподіваюся, що це так. Треба приїхати і перевірити. Цей храм з унікальною історією. Але не тільки. Ви подивіться навколо, це ще чудове місце для відпочинку всієї родини. Тут є дитячий майданчик, навколо ліс, сосновий ліс, і в повітрі це відчувається. Це дивовижне місце. Мені тут дуже сподобалось. Якщо ви в Дніпрі, обов'язково сюди приїжджайте. Спасо-Преображенський собор – це одна з найстаріших будівель Дніпра. Закладання цього собору було ще у 1787 році, але будівництво розпочалося через 43 роки, у 1830 році. Церемонія закладання цього собору співпала з урочистим закладанням нового міста, на той час Єкатеринослава. А із цікавого, позаду Григорія Потьомкіна, цей собор повинен був бути вищий на 1 аршин, ніж Римський собор Святого Петра. Але, як то кажуть, не склалося. Преображенський собор мав бути набагато більшим, ніж є зараз. Він був спроєктований за класичним європейським зразком французьким академіком архітектури Клодом Геруа, але будували його вже за іншим і скромнішим проєктом. Роком його народження вважають 1835. Вже менш ніж за 100 років після революції 1917-го собор планували знищити як ідеологічно неприпустимий об'єкт. Для його врятування відомий краєзнавець Дмитро Яворницький запропонував облаштувати там музей. У 1932-му у Спасо-Преображенському соборі з'явився перший науково-атеїстичний музей. Після Другої світової у соборі тривалий час був склад видавництва «Зоря».
У соцмережах опубліковані фото занедбаного Спасо-Преображенського собору, зроблені у 1967 році, а вже за рік почалася реконструкція храму. Вона тривала до 1976-го, а після її закінчення у соборі знову відкрили музей історії, релігії та атеїзму. Собор передали місцевій єпархії лише у 1992 році, і до нього повернулися богослужіння. На зараз Спасо-Преображенський кафедральний собор є однією з унікальних пам'яток міста Дніпра та головним центральним храмом Дніпропетровської єпархії Української православної церкви. Це дивовижне місце у самому центрі Дніпра. Якщо ви віруюча людина і хочете прийти на недільну службу, то далі усією родиною ви можете відпочити навколо дуже багато розваг. Є дитячий майданчик, є парк 1, парк 2, діорама Дніпровська. Тобто ви точно зможете дуже гарно провести не тільки годину-дві, а й цілий день тут. Тому якщо ви вже в Дніпрі, то раджу вам зайти в цей храм Господній і насолодитися і храмом, і краєвидами навколо. Наступний храм з однієї сторони не є старовинним і не має статусу архітектурної пам'ятки, але з іншого це важливий духовний центр для громади. Він належить до Православної церкви України, і його будівля стала знаковою подією у релігійному житті міста. Центральний єпархіальний храм на честь ікони Божої Матері Несподівана радість розташований у Дніпрі, в самому центрі міста, за адресою вулиця Січових Стрільців, 3А. Його будівництво розпочалось влітку 2016 року і було завершено за рекордний термін – всього за рік. 7 липня 2017 року відбулося урочисте відкриття та освячення храму. Цікаво, що в центральній історичній частині міста храми не будувалися понад 100 років. І цей храм став першим новозведеним у цій зоні за тривалий час. Будівництво храму та єпархіального комплексу було профінансовано меценатом єпархії, президентом Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександром Володимировичем Петровським. Храм став місцем примирення, любові та добра для віруючих міста. Він також відомий своєю архітектурною привабливістю та унікальними художніми розписами, що робить його важливим культурним об'єктом міста Дніпра. Врешті-решт, він просто красивий. Що я можу сказати? Це маленька церква, тут немає великої території, немає парків, дитячих майданчиків, але якщо ви віруюча людина і прийшли просто помолитися, або, наприклад, відстояти службу, то ця церква вам підійде, вона дуже затишна, тут атмосфера більш відкрита. Мені дуже сподобалася ця церква, я не можу сказати, що вона сподобалась мені більше, ніж інші, але вона відкрита і це тут відчувається. Наша наступна локація – це Свято-Хрестово-Воздвиженський храм. Він був побудований ще в 1803 році. Це найстаріший храм Дніпра. А зараз погляньте, як він дивно виглядає. Серед багатоповерхівок просто стоїть церква. Це дуже прикольно, пішли дізнаємось про нього. Свято-Хрестово-Воздвиженський храм. По праву перлина серед церков і храмів міста Дніпра. Це найстаріший храм міста. Його збудували козаки у 1803 році. Сьогодні він розташований серед сучасних будинків житлового масиву Комунар. У липні 1803 року в центрі Запорозької слободи Діївка на кошти синів військового старшини Максима Дієва, Сави та Михайла Максимовичів, а також новоросійського губернатора Михайла Міклашевського, було закладено Свято-Хрестово-Воздвиженський храм. 26 липня освятили місце під будівництво і встановили хрест. Будівництво кам'яного храму завершили у 1817 році. У 1870-х роках було виконано розпис інтер'єру. На початку ХХ століття, а це 1900-1903 роки, добудували цегляну двоярусну дзвіницю. У 1910-1920 роках територію храму обнесли цегляною огорожею з кованими воротами. Цей храм пережив багато випробувань – війни, революції, радянські репресії. У 1919 році
Тут розстріляли настоятеля з родиною, а саму будівлю перетворили на засолювальну базу. У радянські часи храм був закритий і використовувався як клуб. Після здобуття Україною незалежності церкву повернули релігійній громаді і розпочалася її реставрація. Наразі храм розташований серед сучасної забудови житлового масиву Покровський, що виглядає трохи дивно. Після капітальної реставрації він відкритий для відвідувачів і продовжує служити духовним центром для місцевої громади. Свято-Хрестово-Воздвиженський храм є важливою пам'яткою архітектури та історії Дніпра. Він пережив нелегкі часи, але при цьому його сміливо можна назвати символом стійкості та духовності українського народу. Друзі, скоро Великдень, і всі ми з вами підемо святити Паски. Ми сподіваємося щиро, що наше відео допоможе вам обрати саме свій храм, той, який найближче вам до душі. Так, а якщо вам сподобалось наше відео, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, для нас це важливо. А також коментуйте, ставте лайки, давайте поради, в общем, робіть будь-що. Для нас це важливо. До зустрічі в наступних відео. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.